вже друзі, родині, молоді сім'ї, які привітали, благословили молодих Андрія і Ярочку. Ми вас запрошуємо до столу, який з любов'ю для вас приготували наші молоді. Отож, друзі, привітав молодят. Проходьте, ми просимо вас займати місця отак з перших місць, звідсіля від нас, починаючи від сцени. Можливо, хтось підійде пізніше, щоб люди могли більш комфортніше пройти до своїх місць там і ці зали. Так що, будь ласка, друзі, давайте ми пройдемо сюди на сам початок і звідсіля будемо займати місця. Дуже просимо вас. Раді бачити, що до нашої молодої сім'ї, до родин цих двох щасливих, до гарних батьків прийшло так багато сьогодні гостей. І ми раді вітати вас, друзі, і ще раз запрошуємо, хто привітав молодих. Будемо проходити сюди, займати місце за столом, для того, щоб наші друзі і ваші друзі, які ще на вулиці, могли також вільно і спокійно підійти до молодят, благословити їх і пройти до залу. Тому, будь ласка, молодь, особливо до вас, звертаємо від вас абсолютно всіх. Раді вітати, бачу пораді батьки наших нареченого, яреченої. За те, друзі, що ви є разом з ними на святі сьогодні, я думаю, що я хороший настрій молодих, такі же гарні настрій тату мам наших молодих. Тому, будь ласка, ми ласкаво просимо вас, друзі, можете проходити сюди, ближче до сцени, ближче до молодих. Для того, щоб ми могли розділити радість весільного дня Андрія і Вірочки. Тому ласкаво, ласкаво запрошуємо вас, друзі. Хто не вітав молодих, не затримуйтесь. Походьте, будь ласка, сюди ближче до сцени. Запрошуємо, друзі, бачимо, що молоді багато, тоді молоді сім'ї можна прийти ближче сюди до сцени, мабуть, певніше, ближче біля нареченого, нареченого, ближче до молоді. Дякуємо вам. Будь ласка, друзі, ми бачимо, там знову зібралися велика кількість молоді. Будь ласка, проходимо сюди більш в центрі на початок.
А до сільної зали ближче до наших молодих. Тому запрошуємо, запрошуємо, друзі. Як і сім'ї, так і молодь маєте можливість бути. Ще ні. Бо тепер можна. Це мій двірний брат, знаєш? Поздравляю вас з цього світу. Дуже раді вітати всіх гостей, позаходити до Андрія і Юрочки. На сільне свято. Щиро дякую. Дуже раді вітати, бачимо нової спомоги всім, які йшли сюди до нас. Надіємося, що сьогодні ми чуємо їх голос. Голос вітання для молодих. Для вас сьогодні сьогодні Господь. Я не знаю. Где другий? Давай букет. Ты стал в машине?